Шановні випускники ліцеїв, гімназій, шкіл, механіко-математичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка щиро вітає вас з завершенням навчання. Бажаємо вам зробити правильний вибір в своєму житті. Не бійтесь створити своє майбутнє. Нехай ніколи не зустрінуться вам труднощі, які ви не змогли подолати. Здобувайте якісну сучасну освіту. Долайте усі перешкоди, підкорюйте омріяні професійні вершини. Вірте мрії у реальність, реалізуйте себе в житті та впевнено будуйте майбутнє разом із нами. Сягайте висот та крок за кроком вступайте до своєї мети. Наповнюйте кожен день чимось новим та цікавим, а ще частіше усміхайтесь. Бажаємо вам успішно скласти ЗНО і обирайте механіко-математичний факультет своїм першим пріоритетом. Зникайте складнощі, ставте високі цілі, прямуйте до вершин. Обирайте найкращих, обирайте Мехмат. Мехмат чекає на вас. Мехмат. Це круто!